Вітаю, друзі! Сьогодні хотів розповісти трошки про НДКЦ і єдиний реєстр зброї, ЄРЗ, здається, так? Єдиний реєстр зброї, так. Що саме я хотів сказати? Ну, перш за все, як не дивно, я хотів похвалити хлопців з НДКЦ. А саме там, де я відстрілювався весь час, це на, здається, сім'ї Сосняних 5. Так, бувають у них такі невеличкі затики в плані того, що вони наче не можуть самі вирішити, чи можуть вони прийняти певний зразок зброї на відстріл чи ні. От, наприклад, я минулого разу, коли возив свій калаш мілкашку М4-22 і свою гвинтівку, я возив свій Diamond Back стволом Daniel Defense, і відстріляли мені тоді тільки ствол, бо сказали, ну це ж ствол, все, а у тебе дібішка типа інша. Так, і до речі, у мене ствол лежав окремо вдома, в певному стані він був тоді. Тому я відстріляв тільки ствол, калаш, ну 3 одиниці, хоча проплатив 4, а потім думаю, треба взяти і відстріляти ж далі. Тобто у мене ще лишився апер Adam Arms, який йде ствол, сам відповідно апер, тобто верхня частина ресівера і болткеррір всередині. Тому так, я повіз на купленому ловері. Я окремо купив ствол від DB Diamondback, зібрав, тобто у мене тепер не півтори гвинтівки, як раніше було, а повноцінні дві. На даний момент у мене вже 2,5 гвинтівки, тому що недавно я купив окремо ще апер і ще болткеррір купив. Тепер у мене є повноцінних 2 апери, але про це трошки окремо. Зараз я все-таки хотів розказати, як проходить сама процедура, і, до речі, і похвалити хлопців, і дещо, скажімо так, пожурити, тому що не сподобалось мені те, що хлопці, які працюють, вони не можуть прийняти самі рішення. Можливо, в них така вказівка, і там, я так розумію, є якісь старші, бо ці, що прийомщики, вони кличуть хлопчину якогось, який приходить, там щось дивиться, і дозволяє їм певні речі робити. А деякі речі навіть цей хлопчина несе до вищого начальника кудись для того, щоб той дав дозвіл, чи можна відстрілювати, чи ні. Так от, минулого разу, коли я привіз апер в зборі від Adam Arms, як хто мене дивиться, ви знаєте, що я замінив газбок регульований. У мене версія цього апера коротко 1,5 дюймів від Adam Arms, і там газбок стояв трьохпозиційний. От. Він таким чином зроблений, що в нього дві половинки, він просто на шпильках таких стоїть, і знизу просто під ним ствол видно. І от коли завозили, я так розумію, цей апер до нас, то нанесли номери на ствол саме під газблоком. Один номер нанесений на апері, другий під газблоком, і третій, як виявилось, такий він є, номер на болткеррірі. Ми минулого разу обдивлялися, я сам дивлюся, думаю, ну наче номер був. Дивлюсь, номера не бачу. От після відстрілу я буквально, чи вчора я щось розбирав, витягнув болткеррір, дивлюсь, номер є зверху, ну на одній з рамок болткеррі. Ну то таке. Я зараз розкажу, чого хлопці молодці, в принципі, повірили і зробили таким чином, що ну, я зміг відстріляти цей апер, мені не довелось зайвий раз їздити додому, там перероблювати щось і так далі. Тому що минулого разу мені довелось, я ж про що, стояв у мене версія P1 газблок трьохпозиційний, я його зняв, ну таки з планкою пікатіньки зверху, і морквинка у мене була цівка. Я це все зняв, поставив, як ви знаєте, цівка у мене зараз стоїть на Adam Arms 11,5 дюймів чи 10,5, неважливо, від Strike Industries, і газблок низькопрофільний, теж регульований, але вже на 5 позицій, але я зробив там 6, кому цікаво, ви напишіть коментарі, я постараюсь трошки показати, як я оцей такий DIY зробив. Таке, що в мене останнє положення взагалі виходить закрите, ну і сьоме положення, там просто це розбирання. Ну,
таке. Зараз не про це. Коротше кажучи, у мене стояв оцей газблок п'ятипозиційний, і він закривав собою номер. Я коли апер показав, ну, в зборі з стволом, кажу, так і так, ось тут номер на апері є, і вони всі на одному номері, тобто апер, ствол і болткеррір. Кажуть, ні, ми номер не бачимо, нам же сфоткати треба, ля-ля-ля, таке-сяке. Ну, блін, думаю, ну що робити? От. Кажу, добре, я наступного разу привезу, я зніму цівку, поставлю інший газблок, хоча це морока щита, тому що всі гужони, всі гвинтики, там підторкси і шестигранники, вони всі американського типу, і, ну, в нас важко такі ключі знайти, ну або я шукав погано. Коротше, ситуація в чому? Я привожу, зібрав вже, я витягнув ствол Daniel Defense із апера, тоді у мене тільки був апер Adam Arms і Diamondback. Витягнув ствол Daniel Defense, поставив туди ствол Diamondback, прикрутив коротенький глушник, заштіфтував. А навіщо я це розказую, що заштіфтував? Ну, коротше, зробив 82 сантиметри, у мене був карабін Diamondback. Ловер я поставив той, який і був, з червоненькими контролями, там ви його у мене бачили, хто дивиться мій канал періодично. От, і зробив назад таку, десь 82 сантиметри карабін. От. Зараз не питайте, чому ця Diamondback раптом стала 82 сантиметри при длині ствола 16 дюймів. Я на нього відповідати не буду, і добре, що мене хлопці там теж не спитали. От. Але по нормам воно проходить, тому отак. Ситуація в чому? Що Diamondback – це як зібрана гвинтівка. Раніше вони заїжджали, там був тільки один номер на ловері. Не на стволі, не на болткер'єрі номерів немає. Це от словаки заїхали зараз від Флармо F4, там на кожній детальці, на личині затвора, на болткері, на всьому там стоять номери ще в кількох місцях. Там збоку, наприклад, фрезерований, фарбою десь ще на торцях понамальовано. Ну це дурня з одного боку, тому що ну дуже така якась яскрава гвинтівка виходить. Ну таке в них законодавство, що поробиш. От. А Diamondback до нас заїжджали в 18-му році, я її придбав, чи в 17-му. От. І отак вона в мене була зроблена на одному номері, номер тільки на ловері. Тому коли я міняю ствол, тут вже якби це вже інша гвинтівка виходить. Тому в зборі вона може бути така. Але в чому прикол? Я на номер, ну щоб раніше я відео коли знімав, на номер приклеїв суперклеєм був, ну там якийсь пачок невеличкий такий був. От. І клей затік у цифри і закрив собою деякі цифри. От я ж привіз цей карабін, хлопцям показую, я трохи пробував зцарапати цей клей, змити його чимось. Навіть антіграфіті нічого не зміг зробити, не змив. Коротше, я хлопцям показую, кажу, тут номер один, все, це Diamondback, ось на неї дозвіл. Я вже один раз продляв, це вже третій раз на відстріл привіз. Все, вони, ну, номер погано видно, що робити. Вони показали мені навіть у фотоапараті, як вони фоткають це все. Кажуть, номер погано видно. Ну, вони понесли, один цей прийомщик поніс до самого високого начальника, так розумію, пан ДКЦ, і той дозволив там зробити, вони там сфоткали, ну приніс мені, каже, все, можете забирати, вже готово, якби. Я кажу, що, вже і сфотографували? Він каже, так. Ну, вони там якоюсь крейдою вмазують туди в номер трохи крейди, щоб воно контрастніше було, і фотографують. От за Adam Arms трошки знову почались такі качелі-каруселі, скажімо так, тому що я коли ставив газблок оцей закритого типу, п'ятипозиційний, там у нього не щифти, а два гужони, причому вони такі спеціальні, що вгризаються, виходить в ствол, щоб краще його тримати, тому що ну, є така негарна, і це мінус, чесно кажучи, газ-пістона, тому що коли погано закріплений газблок, він буде у вас суватись вперед. Теж, якщо комусь це цікаво, ви напишіть в коментарях, кому цікаво про газпістонні газблоки, взагалі про систему газпістон, ви напишіть, я спробую зробити окреме відео, хоча я і так планую, але коли не буду, не знаю, але якщо буде цікавість, ви пишіть, то я спробую зробити його раніше, можливо порівняти з DI і так далі, і тому подібне. Тому система яка? Коли вкручувались гужони, там вкрутився один із цих гужонів, і він пошкодив, ну там довелось трохи навіть засверлюватись, щоб не здвигався газблок, щоб гужон нормально своєю голівкою став у фаску ствола.
Але ця фаска, вона пошкодила дві цифри. Частково дві цифри не видно. Там одиничка, здається, і нуль був, чи шістка. А, двійка. От. І воно їх пошкодило. І хлопці ж на прийомці кажуть, ну теж номера не видно з одного боку. Тут непонятно, одиниця ще можна повірити, а от двійка чи трійка там уже не зрозуміло. Я кажу, ну хлопці, тут все на одному номері, тобто на апорі номер взагалі білими цифрами написаний. Там, оце я кажу, приніс бестівки, вони кажуть, а як нам фотографувати зброю? Кажуть, без цього, голову таку роздягнемо. Я кажу, ну... Мабуть, що так, ви ж минулого разу сказали, що вам треба, щоб номер було видно. Я цівку з собою не брав просто, фотографуйте так, як є. Ну, коротше, посміялись з одного боку, з іншого кажуть, цифр не видно. Ну, знову взяли, пішли до начальника, прийшли, а це хлопчина, який командує над прийомщиками, каже, все, добро дали, можна фоткати, вони всі на одному номері. Один номер вписаний ще в червону книжечку, вони там всі під одним номером йдуть, ствол, апер і... Болткеріер, тобто затворна група в зборі, вони так і вписали в мені в цю анкету. От. Проплатив я завчасно, я через приват плачу по Айбан, потім роздруковую просто квитанції, приношу, ну це все одно, коли зброю забирать. От. Вони прийняли, сказали, все, після 3 годин приходьте, 6 патронів я лишив, там, не пам'ятаю, якісь норма один, ще там кілька Селерен Белло чи GGG, коротше, я різні патрони дав, хоча марку патронів треба, до речі, в НДКЦ писати. В заявці на відстріл. Десь я приїхав без 25 чи в півп'ятого. Забрав все нормально, віддали, перевірив. Дали вже роздруковані штампом з підписами висновки. Тобто, що я можу сказати? Хлопці, приймальники, керівництво в них і, скажімо, я так розумію, начальник підрозділу, молодці. З одного боку, вони мене могли завернути, і я не думаю, що вони там мене, можливо, впізнали, що я там блогер збройовий чи що. Ну, з такої точки зору не повинно бути ніяких, скажімо, поблажок в плані того, що відома там людина чи невідома. Перед законом всі рівні. Просто, що хлопці пішли на зустріч, і це гарно, то, ну, повірили, ну, який сенс мені брехати, правильно? Я кажу, у мене на одному номері все. Вони кажуть, все зрозуміло, тобто можна по цьому номері ще на апорі, сфоткали, все, молодці. Тобто хлопцям, всім працівникам НДКЦ на сім'ї Соснівних 5, просто величезний респект. Молодці, швидко роблять, в принципі, і зараз і черг менше, наче стало. А тепер не про дуже хороше. Те, що стосується ЄРЗ. Я відстрілював, здається, ще аж 2 місяці тому, ну, місяця півтора точно, це до того, здається, як мене чи на фронт забрали, чи куди я поїхав був, це, я відстріляв оце 3 своїх стволи, от. І сказали як, що всі дані оновляться в ЄРЗ, тобто в особистому кабінеті, там, де ваша зброя зареєстрована, тобто, ну, там головне правильно ввести всі дані, і у вас все нормально, ваша зброя показується. Єдине, що в мене деякі одиниці дуже так дивно якось показані, що доволі смішно. Ну, не суть. Сказали, десь через три дні чи до тижня повинно оновитись. Пройшло більше місяця, я це перед тим, як їхати відстрілювати ці 2 стволи, зайшов в особистий кабінет, дивився і, чесно кажучи, не оновились. Не оновились дані про те, що я відстріляв ті попередні свої стволи. Тобто якась проблема є. І от тут виникає питання, можливо, хтось уже з цим стикався. Я так розумію, що ЄРЗ зроблено для того, щоб ми після відстрілу більше не їздили, оці книжечки вже ж, по суті, не потрібні, правильно? Тобто ми, коли відстріляли, дані потрапляють в єдиний реєстр зброї, і все, вони там оновляються, що я зробив відстріл, зброя моя там знаходиться. Але у мене пройшло 1.5 місяця, і дані не оновились. То що мені робити? Я написав, у мене був контакт одного з дозвільників, моя дозвільна у Вишневому аж, йому написав, що я відстріл зробив, але я йому обіцяв, коли ствол я окремо і ловер купляв для того, щоб це зібрати все, мені в книжечку окремо записали, і я обіцяв цій людині, що мені, коли ствол відстріляють, я йому зразу скину дані, що от по стволу все нормально, я зареєстрував, відстріляв, все. Він сказав дякую, але я йому писав недавно, що так і так, в ЄРЗ дані не оновились. Що робити?
І я після того, як оце відстріляв, треба їхати в дозвільну до них там щось поновлювати і так далі. Вони ж в книжку вже, по ідеї, не будуть переписувати це все заново, правильно? От, тобто, ну він, чесно кажучи, нічого мені так і не відповів. Не знаю, чому так. От, можливо, образився на щось, а можливо, ну не дай Боже, їх або розігнали, або кудись перевели. Ну, я думаю, що робота знайдеться тим людям, тому що все це, я так розумію, треба цифрувати, дігіталізувати всі дані, тому що там вже всі справи, вони в паперовому вигляді. Ну, воно все одно десь в архіві повинно зберігатись. От. І от така ситуація, він мені не відповів, я не знаю, чесно кажучи, що робити це з приводу ЄРЗ. Ну, мені ще декілька стволів треба відстріляти, то я, мабуть, поїду і вже наступного разу тоді в НДК це спитаю, чому не оновились дані в ЄРЗ. Можливо, якісь глюки. Тому що я найближчим часом планую, мабуть, я свою цю дібішку уже з коротким стволом 11,5 дюймів, такий нестандартний, до речі, ствол, правильно? То, що була дібішка з стволом 10,5, а у мене, о диво, 11,5 і твіст 1,8. Все стріляє, все нормально, не переживайте. Коротше кажучи, я планую, можливо, зберу цей карабін і буду виставляти його на продаж, тому що я хочу інше купити. По-перше, я хотів собі щось в пістолетному калібрі вже давно придбати. Ну, і ще деякі в мене є, як то кажуть, хотєлки. Хоча я не знаю, там, ну, просто дурні гроші, але, ну, хочеться взяти, до речі, щоб і вам показувати, якісь експерименти ставити. От, ну, і показати, наприклад, виробнику, що можна зробити із того, ну, чому вони так, до речі, самі не зробили, щоб краще продавати. Тому що, ну, речі дорогі, але прикольні, і мені, чесно кажучи, хочеться таку річ. Тому я буду продавати свою дібішку, якщо хтось хоче придбати, як то кажуть, або ставайте в чергу, або просто пишіть, що хочете придбати. Ну, цінник буде, народ, зразу скажу, що не менше магазину, а можливо навіть більше. Я постараюсь щось таке більш цікавеньке поставити. Ну, можливо, поставлю дібішну стандартну цівку, до речі. Зараз вона нормальна повинна бути. Так що якось так. Кому цікаво, пишіть, можливо, покажу збірку цього кастому. О, це буде кастом, тому він буде дорожчий, ніж в магазині. Але номер там у нього буде все-таки такий. І, до речі, я відстріляв ще один момент, що кажуть, для того, щоб продати зараз зброю, треба відстріляти перед продажем. Ну, я от відстріляв тиждень чи два тому. Якщо я буду продавати через місяць, мені знову доведеться відстрілювати. Тобто, в кого є дані, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і по ЄРЗ такі незрозумілі ситуації. До речі, розкажіть, чи зараз вже щось змінилось, коли ви приходите в магазин для того, щоб придбати якусь одиницю зброї. Одиницю зброї або якусь основну частину, то вам оформляють зразу в магазині, чи ви все одно ще їдете все одно в дозвільну для того, щоб взяти зелену корочку. Там же зараз по QR-коду і наче все так. Тому що я трошки за останні два місяці відстав, тому я так, бачите, я просто хотів похвалити хлопців з НДКЦ і трошки посварити сам ЄРЗ, тому що, ну, щось я не бачу, що воно працює так, як треба. І якщо з тих пір, як уже скільки, з 23-го якого там числа воно оце було введене, що вже повинно було запрацювати, якщо нічого не змінилось, то тоді в мене багато питань якби до МВС. Чому так? Чому ви нічого не виправляєте? Якщо щось змінилося, зараз процедура 15-20 хвилин прямо в магазині, я прийшов, оформився і забрав те, що я хотів, взагалі красота. Але якщо ще не так, напишіть свої коментарі і будемо дивитись. Сьогодні, до речі, 4 вересня. От, я трошки оце в Київ заїхав по справам. Блін, голова знову болить, щось не дуже себе погано почуваю. Блін, і чекаю я свої дані по ВЛК. Ну, зараз, як ви знаєте, ще й наша влада вирішила багато тих, хто раніше був обмежено придатних, зараз зробити їх придатними. Взагалі красота. А в мене виявляється, що майже рік назад я був обмежено придатний по одній хворобі, а тепер я по двом хворобам. По одній я обмежено придатний, по іншій взагалі не придатний. Така от фігня малята. От, і почуваю себе не дуже добре. Ліки, як то кажуть, одне лікуєш, інше псуєш, тобто десь впливають, і кожен лікар хоче
по своєму лікі змінити. Але була військово-лікарська комісія, такі військові були там, все-таки військові лікарі, а не як раніше цивільні просто сиділи. Тому кому цікава теж ця ситуація, пишіть, буду десь розказувати. Знову ж таки, є телеграм-канал мій, який приєднаний до цього каналу, посилання знизу під відео. З того каналу і по окремому посиланню можна перейти і в телеграм-чат, де там хлопці у нас трошки сруться іноді, і боти у нас там, як то кажуть, лютують. Але ви не звертайте уваги. Якщо вам цікаво поговорити щось про зброю, іноді зібратись, поїхати, можливо, разом постріляти, десь виїхати за Борисполем, ми періодично виїжджаємо. Ну, я вже давно не виїжджав, але хлопці їздять. От я їм замовляю просто рубежі, вони їздять, стріляють. Так що, кому цікаво, приходьте в телеграм. От. Ну і пишіть свої коментарі, що ви хочете побачити у мене на каналі, можливо, якісь огляди і так далі. То ви пишіть, питайте. Чим більше буде коментарів, тим краще відео піднімається в рейтингах Ютуба. Ну, не в рейтингах, як воно називається. Ну, коротше, алгоритми якось працюють, що відео туди потрапляє, і буде більше підписників на каналі, буде більше переглядів, мені буде більше хотітись для вас щось робити і просити у когось, наприклад, в якихось фірм, магазинів, якісь девайси, які можна вам показати, можливо, відстріляти і таке інше. Дякую за увагу. Ставте, як то кажуть, закусінець вверх і підписуйтесь, діліться посиланнями на відео на канал. Всім щасливо, до нових зустрічей. Бай-бай.